Підприємство «Ригум» виробляє машини та устаткування для добувної промисловості. Виробництво стало першою зупинкою у програмі робочої поїздки співголови опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка до Кривого Рогу. Він поспілкувався з колективом та обговорив проблеми, з якими стикаються українські виробники. Політик наголошував, в умовах коронакризи бізнес не отримує ніякої підтримки від уряду. Обіцянки залишаються на папері. Якщо обрисувати в цілому ситуацію на заводі, то це якраз як дзеркало відражає всі проблеми промисловості країни. Первое – это отсутствие поддержки государства, ни кредитов нет. Второе – абсолютно проходная таможня, когда такое же оборудование завозят на территорию Украины из разных стран и создают недобросовестную конкуренцию, хотя мы ее можем производить сами. Промисловості конче потрібна допомога. Дорогі енергоносії і сировина та відсутність дешевих кредитів не залишають вітчизняним підприємцям жодних шансів втриматися на плаву, говорить Юрій Бойко. В умовах тяжкої кризи конче необхідна підтримка також малому бізнесу, наголосив політик, поспілкувавшись на місцевому ринку з городянами та підприємцями. Підприємцям, які працюють тут, от як нікому зараз потрібна державна допомога, тому що люди, які... Малый, средний и микробизнес, он больше всего пострадал от эпидемии и от бездарной политики правительства. Банки сознательно тормозят выдачу кредитов. Из 10 заявок предприятий и предпринимателей 9 остаются без внимания, им не дают кредит. Ситуація надскладна і потребує негайних рішень, акцентував у Кривому Розі співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Виробникам та підприємцям потрібні дешеві кредити, людям – гідні зарплати та пенсії, чорнобильцям – необхідно повернути їхні пільги. На цьому наполягатиме опозиційна платформа «За життя». Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».